Підземні ріки течуть. Атер. Глава 5. Виходили вранці. Цього разу світ зустрів подружжя з затягнутими хмарами небом і ледь не штормовим вітром, що за ніч перевернув всі пластикові меблі у дворі АЗС. Ані Гобі, ані його вантажівки вже не було. І вони пожалкували, що так. Неречно з ним розійшлися, хлопець пообіцяв викликати евакуатор, тож їхній пікап, залишений на узбіччі траси, мав дістатися заправки того ж дня, а втівка була останньою причиною для хвилювань. Усі припаси вони забрали із собою, а можливості реанімувати двигун у польових умовах в потенціальних злодіїв просто не було, та як і саміх злодіїв. Прокинувшись. Дум був похмурим, але без критичних ознак образи. На запитання відповідав односкладово, що скоріш свідчило про задумливість. Ніхто не знав, що могло проковтнути у вісні його. Хона закрутила волосся у вузол, зачинила за собою барак і разом з чоловіком вийшла на дорогу. За свідченням Гобі до контрольного пункту щонайбільше дві години пішки. А от на будь-який транспорт до атеру годі й чекати, службова заправка стояла порожня, мабуть, вчорашні механіки також вирушили вночі. Розумієте, річ не в тому, що територію оточено, ви ж знаєте, це вона встановлює межі, говорив парубок минулого дня на дорозі до АЗС. Просто люди, які там живуть, чомусь не покидають місто, хай би що трапилось, чи то бояться вони, чи що. І так само ми. От ви побачите пункт, і тут він здригнувся. І межу території, і вам перехочеться взагалі туди протикатись. Я не можу пояснити чому, та й наші вчені не можуть, а? Тому Думен і Хона йшли пішки, так звана лісосмуга, що насправді була двома рядами дерев обабіч траси, теоретично захищала подорожніх від вітру, але стихія пробивалась крізь відтя, схиляла трави до самого коріння та що сили намагалась так само схилити людей. Менш ніж за годину їхнього повільного просування вперед з похмурих. Монохромних хмар почав сіятися дощ, це скоротило запланований перепочинок до кількох хвилин, весь цей час Думен тримав свою куртку над головою хони, ніби парасолю, і змусило це мандрівників підвищити крок. Потім Хона дякувала природі за цей візуальний заслін. Через мряку й вітер вони до останнього не бачили наближення темряви. Якби перехід. Відбувався ясного дня, перед подружжям постав би складний вибір, їм довелося б зустрітись віч навіч з передчуттям, їх прадавні інстинкти змусили б уповільнити крок або зовсім повернути назад. Чи був той дощ благословенням долі, чи був він ще одним виявим фатуму, який просував їх на гральній мапі ще ближче до невідворотнього? Думе, дума, я наче бачу якісь будівлі. Я теж, ходімо, близько вже. Вони торували шлях, підтримуючи одно одного за лікті. В молодості Думен неодноразово потрапляв у небезпечні ситуації, через що мав кілька шрамів і самотужки залікованих травм. Весь тягар віку обрушився на чоловіка в ті хвилини, коли вони напівсліпі від дощу вперто прямували до наметів. Хоча вона майже не відчувала власних ніг через швидку ходу, ще трохи і її почне лихоманити. Агов, ви заходите на територію особливого значення, поки чоловік у формі, що, наче з'явився ні звідки, проголошував формальні фрази, двоє інших дістались подружжя. Один розгорнув над їхніми головами велику поросолю, інший стягнув сумки з насилених спин і переніс їх до одного з наметів. Ще військові більше скидались на працівників швидкої допомоги, аніж на охоронців об'єкту державного значення. Можливо, Гобі мав рацію: ніхто не покидає території за власним бажанням, а тим, хто вирішив дістатись атору, вже не допомогти.